У Дніпрі знесли чергову наливайку. На цей заклад надходило чимало скарг, бо тут продавали неліцензійний алкоголь. Місцеві мешканці стверджують, кіоск збирав натовпи нетверезих. Наливали і вдень, і вночі. А ось здесь же ж випівохи. І от це весь двор, мусор. Це убрали, і слава Богу. Ну, у нас було завжди чисто, був порядок. От це вже після цього посадили цвіти, і то. Там була дитяча площадка, пісочниця, все. Нічого не залишилося. Тому що ці постійні ночні гуляння, продавання, ну і водку вони теж продавали. Також місцеві звернули увагу і на сусідню пивну, від якої галасу у дворі не менше. Ну, мішають дуже от ці сооруження, на яких вечором збирається алкашня, і за ларька, який от з нашим пивом. Ну, вечером это тусня алкашей. Ларек пива, где продается спиртное, то есть там. Ну, это вечером здесь постоянно невозможно выйти. Одна із продавчин зізналась, було раз, коли її напарниця продала пару пляшок пива, але запевняє, це не привід демонтувати кіоск. Це була єдина моя робота, на якій я працювала. Я тут вже працюю 13 років. Тепер із-за того, що ввели от цей дурацький закон, після 10 часов не можна продавати пиво. Ну, девочка новая была, она не знала, ну, продала случайно, зарплата маленькая. Каждому хочется заработать. Мы налог платим за землю 4000. На каком основании платится этот налог? Це був 123-й кіоск, знесений в поточному році. Інспектори зафіксували факт продажу алкоголю у нічний час і, як наслідок, демонтаж. Хазяїну кіоска було вручено предписання 25-го числа. Як ми бачимо на даний момент, хазяїн не відреагував на самовольний демонтаж. Відповідно, ми демонтуємо часове сооруження по факту. На цьому благоустрій міста не зупинятиметься. Попереду, кажуть в КП, ще багато роботи. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».